населення. Динаміка рівня госпіталізації від'ємна у нас – мінус 22,8% при нормі не більше 50%. І завантаженість ліжок з киснем 42,6% при нормі не більше 65%. Також хочу сказати, що останні дні, коли у нас була Полтавська область в червоному рівні, це було визначення одним критерієм, як коефіцієнт виявлення випадків інфікування. Розкажу більш так доступно. Це не должно бути більше 20% від проведених досліджень, від всіх досліджень, виявлених позитивних результатів. В ці результати входять як проведення ПЦР-діагностики, так і проведення експрес-методами на антиген. І тому всім керівникам ОТГ треба бути насторожі і контролювати кількість проведення іменно експрес-методом на определення антиген COVID-19. І це буде іменно заінтересованість всіх і керівників ОТГ, і також і всього населення.